Це боєць 28-ї окремої механізованої бригади. Хлопець з Ярмолинецького району. Вдома його звати Русланом. На війні побратими дали позивний «Табурет». Йому лише 19. Служить у Збройних силах за контрактом. Зараз «Табурет» захищає Україну поблизу Волновахи. Вчора заїхали сюди, навіть не встигли ще освоїтися. А це волонтери з Красилівського району. Саме вони – опора і підтримка для таких, як цей боєць. Пані Валентина – директор сільської школи, а пані Ольга – посадовець райдержадміністрації. Бійців вони називають своїми дітьми. 100% якесь материнське почуття, в першу чергу. Дітям радість якусь зробити. Це в першу чергу. І, звичайно, що була й душа. Уже вкотре волонтери завантажують свій бус найнеобхіднішим і везуть на схід України. Хочеться чогось домашнього, такого молочко, оце взагалі його яйця. І щоразу не можуть повірити, що колись тут вирувало мирне життя. Розтрощені і зруйновані обстрілами будівлі, покинуті домівки і так майже по всій лінії фронту. Подивіться, які жилові будиночки, подивіться, яка городина, з якою любов'ю воно, садові дорожки робилися. І все, воно покинуто, воно розтрощене. Тут поряд з усією красою, з усією матінкою природою – біда, жах на кожному кроці. Промзона Авдіївки – батальйон легендарного розвідника із позивним «Санта». Цих жінок-волонтерів добровольці називають матерями, а волонтерський рух, попри різну критику, вкрай потрібним армії. Наш підрозділ існує тільки завдяки волонтерам. Абсолютно все, починаючи від шкарпеток і закінчуючи машинами. Все повністю надано волонтерами. Не так харчі і матеріальна допомога, як підтримка, розуміння і просто можливість поговорити. Саме цього зараз найбільше потребують українські військові, переконує Ядвіга Гданська, боєць батальйону «Кривбас». З побратимами жінка стоїть на другій лінії оборони. Каже, що противник не зумів зламати українських солдатів фізично, тож тепер робить це іншими методами. Вони нас далі починають розшатувати, економічно розшатують, психологічно, морально. Бо то, що ми терпимо все морально, вот, у нас негативно йдуть програми по телевізії. Нас вот зомбирують, нас обрабатывают. Сейчас уже хочется просто, чтобы приезжали, поддерживали, чтобы было общение, был контакт, потому что это сейчас очень необходимо. Виктория Паламар, Михайло Габрух для информационного выпуска.